Пашковка, адвокат одного з бійців 51-ї бригади. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Відбувається продовження театру абсурду, який почала прокуратура військова, починаючи з того, що відкрила кримінальну справу, кримінальне провадження на бійців, які героїчно зберегли своє життя, коли відступали з Терикона через територію Росії, де їм пропонували залишитись, повернулись на Україну, а тепер з них намагаються зробити злочинців. І це вже просто дійшло до краю, тому що фактично люди знаходяться в військовій частині, на них спричиняється військовій прокуратурі шалений тиск для того, щоб вони визвали свою вину, хоча доказів їх провини взагалі немає ніяких. І моральних підстав вважати їх винними теж немає ніяких. І деякі люди вже зламались, вони почали підписувати слідством угоду, отримують 5 років умовно з відтермінуванням 3 роки. І це спричинило дуже великий галас серед батьків, тому що фактично більше половини складу загинуло, і ці хлопці залишилися живі, вони вийшли з оточення, вони робили все, що могли зробити для того, щоб захищати країну, щоб зберегти своє життя, і повернулися як патріоти. І тепер їх судять, і тепер їх змушують взяти на себе ту вину, яку вони не робили. Тому ми намагаємося достукатись до генерального прокурора, щоб він все-таки взяв цю справу під свій контроль, щоб він розібрався, взагалі, чому ці люди в військовій прокуратурі мають право судити цих хлопців, тому що той же самий Матіос, він працював під Льовочкиним весь час, чому він не попадає під люстрацію. Івлів, який заявив батькам, що краще ви на Териконі померли, ніж ви повернулись як зрадники. І чому ці люди взагалі мають моральне право виконувати, судити тих вояків, які віддають своє життя? А скажіть, будь ласка, де саме це було, на якому це було Териконі? Це було Ізварівський котел, один з перших тих котлів, який був. Терикон, я зараз не скажу вам десь, десь в тому місці, де було Ізварне. Це пам'ятаєте, коли був перший котел, куди тури попав 72-га, 95-та і 51-ша бригада? Ну, це ці бійці, які в складі тих 200 потрапили на територію так, Росії. Так. Це була перша якраз група, які вони пройшли на територію Росії, їм пропонували залишитися, але вони повернулись назад. І тільки як вони перетнули кордон України, почалися в них ці неприємності. Що ви вимагаєте? Ми вимагаємо, щоб Генеральна прокуратура закрила кримінал, взяла, по-перше, перевірила, вдруге, ми розуміємо, що це політична справа. І щоб вони вмішались і дійсно виявили, що нема фактів, взагалі, доказів цю справу продовжувати. Щоб вони взяли в кінець кінця мужність і закрили цю справу. Відпустили хлопців по домах. Тому що вони є на даний момент в багатьох випадках єдиними, хто можуть допомагати якось чином вижити сім'ї. І тому сім'ї залишені вже більше ніж півроку без своїх кормильців. Тому треба з цим питанням вже ставити якийсь край, закінчувати його. Спасибо. Дякую. Так, а скажіть, будь ласка, що тут ще буде? Ми зараз будемо заходити в Генеральну прокуратуру, будемо зустрічатися з Генеральним прокурором і будемо вже тиснути його, щоб він розбрався в цій справі, тому що це повний абсурд. Тобто будемо вставити якось вже питання. Є? Так, дякую.